У третій день відкритого Кубка Донбасу на льоду Донецької арени «Дружба» зустрічались СКА та автомобіліст. Мілош Ржига, головний тренер петербурзької команди, звісно, його підопічні фаворити в цьому поєдинку. Тим більше, що вперед хокеїстів СКА змушувала йти турнірна ситуація. Петербурзі стартували невдало з поразки від «Сіверсталі» 1-3. І в цьому поєдинку вони дуже швидко почали виправдовувати сподівання своїх вболівальників. Вже на четвертій хвилині СКА вийшов вперед. Шайбу на свій рахунок записав Костянтин Глазачев. Чудова шайба, йому асистували Максим Афіногенов та Дмитро Калінін. І ця шайба з одного боку дозволила хокеїстам СКА відчути впевненість у власних силах, а з іншого боку дещо занадто вони заспокоїлися. Так, у підопічних Мілоша Ржиги була перевага, однак дещо не вистачало азарту у діях хокеїстів СКА. Тим не менш, в перерві, напевно, Ржига знайшов потрібні слова для своїх хокеїстів. Зумів він надати їм той потрібний заряд і у другому ігровому відрізку на його початку СКА закинув свою другу шайбу. Це Ігор Макаров використав чисельну більшість, асистенти Кевін Далман та Олександр Кучерявенко. 23-я хвилина зустрічі, 2-0 на користь СКА. Пам'ятаємо, що нещодавно Мілош Ржига заявляв про те, що його команда дещо змінить стратегію в цьому сезоні. Вдома петербурзі, як і раніше, збираються грати в атакувальному стилі для вболівальників. Натомість на виїзді СКА планує грати більш обережно. Тобто закинути шайбу чи дві і утримувати потрібний рахунок. А що ж, тут була можливість виправити цю тактику, однак хокеїсти автомобіліста вказали СКА на помилки, на те, що не зовсім готові грати у такому стилі підопічні Мілоша Ржиги. Доволі швидко після другої пропущеної шайби автомобіліст відіграв один гол. Це відзначився Ростислав Шпірко. Автомобіліст при цьому використав чисельну більшість. Асистенти Сімаков та Соколович. Йшла 26-та хвилина, другий період. І з таким рахунком 2-1 на користь СКА команди пішли на другу перерву. Третій період. Автомобіліст не опускав руки, йшов вперед і зумів зрівняти рахунок. Зуміла команда проявити характер. 2-2 після китка Йозефа Страки. Капітан автомобіліста на 43-й хвилині матчу. І тут, звичайно, потрібно також відзначити відмінний прохід Ростислава Шпірка через півмайданчика. 2-2. Такий рахунок не влаштовував команду Мілоша Ржиги, і вперед за собою товаришів повів Максим Афіногенов, нападник СКА, один з найкращих, один з найактивніших гравців цього матчу. Ви бачили, як Афіногенов заробив право на виконання буліту, однак цю дуель голкіперу автомобіліста програв у воротах єкатеринбурзької команди Крістофер Холт. До речі, в попередньому поєдинку ворота автомобіліста захищав Євген Лобанов. 2-2. Цей рахунок не змінився до кінця третього періоду. Овертайм. Якби справа дійшла до серії булітів, тут, напевне, перевага була на боці автомобіліста. Дуже переконливо у цьому компоненті виглядають підопічні Андрія Шаянова у це міжсезоння. Однак автомобіліст виграв і без штрафних китків. Відмінний прохід вийшов у Олексія Сімакова, і він в овертаймі вирвав перемогу для своєї команди. Просто супергол, переграв кількох суперників і в кінці прокинув шайбу повз голкіпера СКА Іллі Єжова. Що ж, автомобіліст здобуває свою другу перемогу на турнірі. У підопічних Андрія Шаянова вже 4 очки, натомість у СКА після двох матчів лише одне очко.